Всім доброго дня! Сьогодні хочу поділитися з вами, яким ґрунтом я користуюся. Мене там запитували в коментарях. І от у мене такий ґрунт, класман, він називається TS1. Бачите, тільки мішок перевернутий в другу сторону, верх ногами. Просто торф, це просто якась, ну, казочка для рослини, просто казочка. Ви знаєте, з ним дуже приємно працювати. Дуже приємно працювати. Я зараз не рекламую ніяк інтернет-магазин. Ви можете купити цей класман торфосуміш в будь-якому магазині. Ми купуємо в себе в місті. Але ви знаєте, це просто, ну, це дуже гарна ґрунтосуміш. Тут уже додавлені і якісь мікро-макроелементи. Я не знаю, як тут, я що тут додавлено. Ви можете поцікавитися, якщо вас зацікавить ця торфосуміш. Але ви знаєте, я виросла на тому, що навіть не виросла, а починала свою садоводчу діяльність, колотила землю сама. І там дуже багато нам показували, показують, ви берете, пісок додавляйте, те додавляйте, коротше, тор додавляйте, потім біогумус додавляйте. Ну, коротше, ви знаєте, і ти починаєш колотити, а потім у тебе все одно воно щось не так. І от я, ви знаєте, зараз усе посадила вже для города, там трохи перця собі, трохи ранніх там помидор, і купила землю в магазині, і вже дивлюся, в мене якась мошка літає, вже ще щось літає, вже мені той мішок, я так думаю, щось у хату приніс. Тут за 4 місяці в мене відкритий мішок стоїть у веранді, да? І я стільки вже ним користуюся, я не бачила нічого в себе в хаті, ніякої мошки, нічого немає. Там я вже щось собі занесла і вже буду зараз обробляти. І ви знаєте, чого я говорю, що не жалкуйте кошти, якщо ви хочете укорінити гортензію. Усе, навіть не тільки гортензію, старайтеся купити хороший, якісний ґрунт. Оце обов'язково. Ось, дивіться, в мене така миска, я сюди насипала цього класмана, додавила отак усього, значить, перліта. Все це буду змішувати. Змішала, він дуже гарно, такий прям воздушний. Ну просто такий вже воздушний, що вже взагалі. І сюди я буду пересаджувати оцю гортензію, яка укорінилася за 18 днів. Вона в мене укорінилася в цих стаканчиках голландських. І я її буду зараз перевалювати в другі стаканчики білі. Зараз покажу вам. Для того, щоб... Бо там потім я не витягну корневу систему, бо вона заплететься між тими дірочками. І я в цей класман буду додавати, зараз я вам покажу такий старт. Я просто зафіксую, щоб ви могли встановити екран і подивитися. Значить, це... Тут дуже великий склад фітостар. Фізіостар, він правильно даже називається, фізіостар. Тут склад, дуже гарний склад. Тут іменно все те, що потрібно для початкового розвитку, рослини. Так як в мене вже вона укорінена, ця гортензія, то я її просто зараз вже додавлю цей фізіостарт і буду, і вона вже буде мати такі поживні речовини ще додатково. Ось отак осиплю на ґрунт, такі маленькі гранули. Показую вам, такі маленькі гранули, бачите? Там дуже великий склад мікро-макроелементів, які потрібні для початкового розвитку рослини. Його взагалі використовують для посадки насіння. От, наприклад, я вже його додавила, коли посадила помидори, огірки, там перець. Я в торфосуміш теж додавила. І коли рослина проклюнеться, коли вона вже почне вегетувати, коли вона почне вже зародитися і буде, значить, уже рости, то вона буде получати із цього торфа вже із мікро-макроелементи.
це додається іменно, ну, парниками додають, я так розумію. Вона більше для парнику, для парників, але і для того, хто займається, ну, таким, як оце я, домашнім садоводством. То зараз я отаку торфосуміш буду садити гортензію крупнолисну, перевалювати із голландських стаканчиків в такі стаканчики. Ось у мене вони вже порізані, я їх обрізала. Такі стаканчики, я їх вже обрізала, зняла з них оцю плотну кружочок, тому що мені треба, щоб вони плотно ставали в ящик, і зробила дирочки обов'язково. Грунт я обов'язково змочую фітоспоріном. Розводю його по інструкції, і оце на цю миску у мене десь приблизно літр води з фітоспоріном. І розмішую цей ґрунт, тоді виходить така земля дуже гарна. Бачите, земля, оце я додавила сюди жидкості літру, фітоспорін, з фітоспоріном, воду, але воду я беру з кулера. Я не беру воду з водопроводу, або снігову беру воду, або з кулера. Все, що я роблю з рослинами в такому дитячому возрасті, це все і вода із кулера, очищена вода. І буду, значить, перевалювати цю гортензію, яка, бачите, пішла корнева система. Чому її зараз треба пересаджувати? Тому що вона... Такі стаканчики у мене, 200-грамові. Тому що потім не можна буде витащити цей... Корні заплетуть оці дирочки. Бачите, це голландські стаканчики. І вони... Потім не можна буде її висадити, ну, витягти їх. Вони тоді вже, в мене такий досвід вже був з піларгонією і з гортензією прошлому з літом. Я там живцювала эту волотисту гортензію. Вона мене як заплилася, ці корінці, що я її там роздирала, забула за неї. Так що треба завчасно. І бачите, отак ось я його перевалюю в цей горшок, в цей стаканчик. І зверху я буду поливати, отак буду поливати, помию ці листочки, і воно піде земля радіфармом. Обов'язково. При пересадці я користуюся радіфармом. Це вже, як кажуть, це вже святе. Ну, таким чином ми зараз буду займатися. Я думала, що я сьогодні вже нічого не буду робити, оказується. Але треба робити. Тому що потім буде пізно. Бо навіть якщо там трошечки земля, але це однаковий торф, класман, і в цих стаканчиках, і тут, що вона не замітить, що в неї додали якусь другу землю. Я додала сюди ще фізіостарт, і я думаю, що все буде добре. Чекаємо перемоги весни, тому що все, що я перевалюю, пересаджую вже із корінцями, усе, я все користуюся радіфармом. Це вже, знаєте, у мене це вже так виработалося, що я вже, якщо в мене немає радіфарма, я навіть не починаю ніяку роботу по перевалці, по пересадці взагалі. Тому що це настільки хороша, значить, біологічна добавка, там натуральні всі компоненти в радіфармі для укорінення любого живця, любого. Чи це може хвойник бути, чи це гортензія, чи це... Навіть якщо, бачите, ось цей сам торф, він такий сухий, бачите, він, ну, замазує листочки, все таке, наче, знаєте, трошки воно таке. Але я зараз вам покажу, як я його помию цим радіфармом і полью. І буде чистенький стаканчик, все буде чистеньке, все буде. Я просто ще й спішу, бо вам показую. А так, то я більше детально, то я не спішу, вам показую. Ну все, перевалила я цю гортензію. І ці стаканчики п'яті, 200-грамові, полила радіфармом. Бачите, стоять чистенькі, гарненькі. І будемо ждати
їхньої красоти. Так що дякую, що ви були зі мною. Підписуйтеся, кому сподобалось це відео, поставте лайк, напишіть коментар. У нас є група для спілкування в Вайбері. Ссилочка буде під цим відео. По поводу мінливої гортензії на продаж. Це мінлива гортензія крупнолисна, що я вам її показую сьогодні. Ну, вона десь буде, може, на продаж, десь, може, у травні місяці, щоб були гарні корінці. Так що, чекаємо перемоги. Слава нашим хлопцям. Сили нам і натхнення. Чекаємо весни. До побачення.